Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський поговорив із главою Європейського командування Збройних сил США Крістофером Каволі. Сирський розповів американському колезі про потреби України на фронті, поінформував про розвиток подій на фронті та нагальні потреби України, зокрема у сучасних засобах ППО, артилерії та боєприпасах, а також важку бронетехніку, написав Сирський. Крім того, головнокомандувачі порушували, звісно, і тему зміцнення ППО України та обговорили ситуацію на полі бою. Обговорили посилення військово-технічного співробітництва зі Штатами та іншими союзниками, зміцнення українських засобів протиповітряної оборони, поповнення боєприпасів, обмінялися думками щодо тактичної ситуації на полі бою, заявив Сирський. Наприкінці розмови головнокомандувач ЗСУ подякував Штатам та партнерам із НАТО за підтримку України. Дякував США та партнерам з НАТО за підтримку, особливо в сферах, які сьогодні найбільше впливають на посилення обороноздатності України, написав Сирський. Нагадаю, буквально завтра вже відбудеться засідання у форматі Ради Україна-НАТО, яке розпочала свою діяльність з минулого літа, середини липня, з Вільнюського саміту. Очевидно, і там, як зауважив президент України Володимир Зеленський напередодні, будуть обговорюватися насамперед питання виділення нам систем ППО, ракет для ППО, бо саме це зараз те, що потрібно, аби прикрити і наші позиції на українському фронті, а окрім того, наші мирні міста, тому що кількість жертв лише від вчорашньої атаки терористичної ворога просто посеред дня по центру міста, по Чернігову, продовжує зростати і вже досягла, на жаль, майже 200 людей, мало чи не сотня постраждали. Про зміцнення допомоги від західних партнерів, зокрема у сфері ППО, про прогнози Кирила Буданова щодо зміни ситуації на російсько-українському фронті, а також про те, де найгарячіше зараз і що з цим робити. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ України, долучається до нашого ефіру, за що ми йому дуже вдячні. Пане Іване, раді бачити. Слава Україні! Героям слава, радий вас теж бачити. Дякую навзаєм. Говорить Кирило Буданов, головний розвідник України, про те, що так, росіяни, очевидно, планують свої наступальні посилення, скажімо правильно, наступальних дій на червень місяць, але ми ці виклики усвідомлюємо, ба більше ми перед собою ставимо задачу лупити по глибоких тилах ворога, по воєнних об'єктах, по логістиці. І от надходить повідомлення, що було атаковано Кам'янський хімічний завод на території Ростовської області, летіли 3 безпілотники. При цьому ситуація на полі бою, ми знаємо, що більш ніж гостра. Росіяни, переважаючи в авіації, живій силі та боєприпасах, продовжують свої наступи, фактично, як бачимо, по всіх ділянках нашого фронту. А наскільки паритетно ось це наше відпрацювання по логістиці і тилах противника зараз може вплинути на ситуацію безпосередньо на полі бою? Чи це більше гра на довгострокову перспективу? Кожна довгострокова перспектива вибудовується шляхом маленьких короткострокових і середньострокових успіхів. Насправді тільки так воно працює. Ми можемо запланувати багато в далекому майбутньому, але якщо до цього не буде докладено максимум зусиль і не буде успіхів при їх виконанні, це зрозуміло, що це залишиться утопією. У плані того, що ворог готується до посиленого контрнаступу, це теж зрозуміло, оскільки навіть те, що ми зараз з вами спостерігаємо в короткостроковій перспективі, команда їм є зайняти Часів Яр. Середньострокова перспектива – це зайняти Донецьку область, і далекострокова перспектива або перспектива, яку вони розраховують до кінця року, це зайняти лівобережжя України. Росія виділила 120 мільярдів цього року коштів доларів на армію. З них там 80 чи 90 мільярдів – це відкриті видатки, а решта йдуть по прихованих статтях. А скільки йде по суміжних і по видатках, які будуть взагалі по подвійному призначенню йти закуплятися формально для цивільної промисловості, будуть використані для армії, тут навіть важко оцінити. Тобто ми розуміємо, що росіяни, по суті, збільшили 3 чи 4 рази свої військові видатки на бюджет, на армію, на війну. Ми знаємо, що це такі кошти, які, по суті, 30% від взагалі валового продукту доходу росіян. Це означає, що в такому режимі вони довго витримати не зможуть, а тому вони будуть намагатися максимально зараз при наявних ресурсах максимально досягнути своїх цілей. Тому дійсно, як розвідник каже, що ворог має такі плани, і це зрозумілі, і вказуються навіть напрямки, які потенційно будуть нести загрозу, то в будь-якому випадку протистояти ворогу на полі бою будуть Збройні сили і всі його види.
Тому допомагати і розвідникам, і Збройним силам, перш за все, має народ і всі інститути, органи влади, які в нас є. Тільки в такому випадку будуть зірвані ворожі плани. Інше, коли будуть внутрішні якісь протиріччя або кивання один на одного, це може дійсно призвести до проблем. Ми вже бачили, що з затягуванням законом по посиленню мобілізаційних процесів ми бачимо, що тільки у нас вирівнюється ситуація, тобто ми показуємо єдність, то і наші іноземні партнери починають проявляти активність у правильному руслі. Навіть ця заявка, що все-таки бачимо, якщо вони бачать, що ми готові до спротиву і все-таки готові працювати і на полі бою, і на законодавчому рівні, то ми бачимо, що все-таки в суботу є великий відсоток у того, що буде проголосовано все-таки нарешті американська підтримка нашим Збройним силам, зокрема в системах протиповітряної оборони, що надзвичайно потрібно, надзвичайно важливо, особливо зараз, коли у ворога дійсно перевага в авіації і що вони зуміли пристосувати старі радянські бомби для того, щоб перетворити їх на керовані ті свальні каби, які дуже створюють проблему нам по всій лінії фронту, а також серйозну проблему створюють і на глибину тилу, коли вони б'ють по цивільних об'єктах від лінії фронту до 100 кілометрів. На жаль, це є дуже серйозна проблема. І якщо жодних успіхів ворог не здобував, якщо він на конкретному напрямку не концентрував велику кількість авіації. Тобто ми зуміємо зупинити їхню авіацію, це означатиме, що ми отримаємо серйозний бонус для того, щоб швидше виконувати свої бойові завдання при мінімальних втратах.